власне, такий трибунал мав би виглядати вже не як рішення Ради безпеки ООН, не оформлені рішення Ради безпеки ООН, а радше як міжнародний договір, де б велика кількість країн, важливих впливових країн, погодились на створення трибуналу, підписали відповідний міжнародний договір, створили такий трибунал і потім виконувало і визнавало по його рішення. Цей механізм мав би бути унікальним, власне, тому його створення вже займає трохи часу, війна вже почалась давненько. Якби ж це не була унікальна ситуація з тим, що агресор є членом Ради безпеки ООН, такий трибунал був би вже створений і на даний момент, напевно, вже починав би працювати. На жаль, ми маємо випадок з агресором члена Ради безпеки ООН, тому вимушені обирати обхідні шляхи, складніші, триваліші. Але я впевнений, що такий трибунал все-таки буде створено і створено досить скоро.